10 років тому Євген Скирда був першим, хто в Кропивницькому почав займатися джиу-джитсу. Це вид боротьби, відмінність якого від інших в тому, що значна частина поєдинку проходить в партері, тобто на землі. Цей різновид бойових мистецтв не має вікових обмежень, тобто почати його опановувати можна і навіть у 50, та можна навіть брати участь у змаганнях відповідно до своєї вікової категорії. Наразі кропивницькі спортсмени-тренери Євгена Скирди займають призові місця не лише в Україні та Європі, а й на змаганнях чемпіонату світу. Давайте дізнаємось, як вдалося створити імперію джиу-джитсу в Кропивницькому. Їх життя – це мрія кожного хлопця, який починає займатися боротьбою. Перельоти, нові країни, круті знайомства, змагання і перемоги, за котрими щоденні виснажливі тренування. Адже джиу-джитсу дозволяє перемагати тільки найкращим. І це хлопці з Кропивницького, які завдячують своїм перемогам тренеру та засновнику школи джиу-джитсу в Кропивницькому Євгенові Скирді. Джиу-джитсу – це традиційний японський вид спорту, але ми займаємося такою спортивною версією, яку, скажімо так, називають бразильське джиу-джитсу, тому що в Бразилії придумали певні правила, за якими проходять змагання зараз на міжнародній арені. І, ну, якби в світі називають це бразильським джиу-джитсу, але насправді походить воно з Японії. Євген Скирда з 8 років займався дзюдо, тренувався в Португалії і став чемпіоном цієї країни серед юніорів. Потім познайомився з джиу-джитсу, відвідував семінари в різних містах України і практикувався у Європі і не тільки. Звичайно, такий найбільший досвід я отримав, коли жив в Бразилії, спеціально туди їздив, жив там, щоб тренуватися, набиратися досвіду. На той час в Кропивницькому джитсерів взагалі не було. І аби розвиватися, Євгенові потрібно було створити команду спаринг-партнерів. Через рік я почав тренувати і повіз першого свого учня, він зараз тут є, це Роман Непота, який потім став чемпіоном Європи, на змагання до Знам'янки в нас тут. Він зайняв третє місце. І я зрозумів, що ті емоції, які я відчув як тренер, вони не можуть порівнятися з тими, як я відчував як спортсмен. Наразі пройшло 10 років з того часу, і 32-річний головний тренер спортивного клубу Євген Скирда відкрив вже 7-й зал в Кропивницькому для тренувань з джиу-джитсу. Тільки в цьому залі займаються біля сотні джитсерів різного рівня та віку, яких тренує десяток наставників. А досягнення професіоналів просто говорять самі за себе. Ярослав Блажко – це один із найтитулованіших спортсменів Європи, не тільки України, а й бразильському джиу-джитсу. Призер чемпіонату світу, чемпіон Європи і багатьох-багатьох турнірів в Америці, панамериканських ігор. Дуже титулований спортсмен. Це і хлопці Сергій Красовський, чемпіон світу серед юніорів, Ігор Тиненик, чемпіон світу серед дітей 13-14 років. Також є приклади того, що до нас вже приїжджають тренуватися з інших країн. Наприклад, Аліфтерія Крістодолова, вона приїхала з Кіпру, вона чемпіонка Європи. Треба сказати, що ці перемоги не тільки завдяки зусиллям тренера Скирди. Це ще й здібності досвідченого менеджера. Зараз більше думаю про стратегічний розвиток, де знайти якихось партнерів. Якщо тренер не буде менеджером, розвитку не буде. Він повинен вміти не тільки тренувати, але навіть там продвинути своїх спортсменів в інстаграмі. Це дуже важливо сьогодні. Євген наводить приклад 11-річного спортсмена Костянтина Живанова, піаром котрого займалися в соцмережі. В інстаграмі змогли його, скажімо так, розкрутити, і в нього з'явилися спонсори. От приклад, і зараз в нього більше, звичайно, мотивації, більше можливостей для тренування. Євген Скирда палає своєю справою. Завдяки його зусиллям кропивницькі спортсмени на змаганнях всеукраїнського рівня завжди займають призові місця і наступають на п'яти джитсерам світового значення, а стимулюють коуча, а вже ж його вихованці. Бувають такі періоди, коли накопичується стрес, і інколи сідаєш і думаєш, що навіщо я це все почав. Але споминаєш про цих хлопців, і, звичайно, цей стрес уходить. Я завжди кажу, що вони моя найкраща мотивація, і це так і є. Отже, нині Євген Скирда не лише тренує майбутніх та діючих чемпіонів, він відкрив цілу мережу спортивних клубів, куди залюбки йдуть навчатися усі охоче. І сьогодні Євген у нашій студії, тож розпитаємо його про наших спортсменів, а також про шлях в спорті. Доброго вам ранку. Доброго ранку і дякуємо вам, що завітали. Скажіть, будь ласка, чому джиу-джитсу? Ви були одним із перших, хто зацікавився цим видом спорту в Кропивницькому.
Я з дитинства займався боротьбою, а саме дзюдо. Це, в принципі, такі суміжні види боротьби. Взагалі, будь-яка боротьба, насправді, там дзюдо, самбо, вільна боротьба, це все вони, скажімо так, єдині. Так? Є різниця лише в певних правилах. І ну, так вийшло, що займався дзюдо тривалий час, потім отримав травму коліна, була в мене операція. І перейшов от в джиу-джитсу, тому що, як ви казали на початку, там більше боротьби в партері. Ну, це вже для спеціалістів. Так, в будь-якій боротьбі є боротьба в сітці, це коли ви боретесь на ногах, китки. І потім боротьба в партері, коли ви, скажімо так, вовтузитесь на землі. І там, звичайно, вже менш таке, скажімо, навантаження йде на коліні саме суглоби. Ну, і так поступово перейшов в джиу-джитсу. А зараз чому джиу-джитсу? Тому що ну, дуже багато змагань в світі, багато різних подій навколо джиу-джитсу. Це такий дуже перспективний вид спорту і дуже цікавий, як також казали в анонсі, що можна займатися в будь-якому віці. І в нас займаються діти від 4 років, і є ті, хто і по 50 років приходять на тренування. До цього нічим вони не займалися. Ну, от, власне, я теж хотів це запитати, тому що воно так звучить, здається, так, що кожен може опанувати цей вид спорту навіть у 50 років. Але ось навіть у 30 років, у 40 років, якщо ти не займався жодним видом спорту, чи можна прийти і спробувати зайнятися джиу-джитсу? Так, звичайно, можна. Все залежить від тренера. Одразу скажу, що тут не в виді спорту справа. Я думаю, що в будь-який насправді спорт можна прийти в будь-якому віці, якщо вам вдасться знайти грамотного тренера, який плавно вас підведе до цього. Тому що, звичайно, якщо, наприклад, ви в 30, там, і в 40 чи в 50 років прийдете в групу спортивну, де там хлопці по 18-20 років, які готуються десь на чемпіонат світу, то, мабуть, ви і не вийдете потім із залу, можливо. А до кінця тренування так, дожити шансів мало. Але якщо ви прийдете і вас плавно заведуть, так скажімо, в світ спорту, це важливо не тільки для дорослих, для дітей так само. Багато є тих випадків, коли діти приходять і на все життя їм відбивають це бажання займатися спортом. Це коли дуже, скажімо так, швидко прагнуть, як і тренери, як і батьки, отримати якийсь результат спортивний і так далі. Тому що це така кропітка, важка робота. І насправді фізична праця тут не найголовніше. Більше тут, я б сказав, що тут робота з мізками. Тому що ну, джиу-джитсу, ну і взагалі будь-який вид боротьби – це інтелектуальне заняття. І от ми наш останній зал вже офіційно назвали академія. І мене навіть в інтернеті в коментарях там питали, а що звідти академіки будуть виходити. Насправді так, тому що джиу-джитсу або будь-яка інша боротьба – це така ж наука, як і там, математика або щось інше. Тому що це багато років тренувань, багато років, багато нюансів є. Це не просто, що ти прийшов і виконуєш якісь прийоми, як я вже казав, для того, щоб втримати людину, мотивувати її постійно, це велика праця. Назвіть, будь ласка, три якості характеру, я не знаю, або витримки, або ще щось, які мають бути притаманні такому зірковому тренеру, як ви. Ну, або взагалі доброму, гарному тренеру, так, який, як ви тільки що зазначили, поступово веде в світ спорту і зацікавить людину, щоб та там залишилась. Я думаю, що, по-перше, тренер – це не професія, це так стиль життя та покликання, так? Тому що дійсно ну, важко працювати тренером і важко мати результат, коли, скажімо так, для тебе це робота. Якщо тобі потрібно прокидатися зранку, ти думаєш, коли вже буде той вихідний настане. Я думаю, що ось це найперше, що потрібно, щоб тренер цим жив, і це було все його життя. Щоб для нього, наприклад, вихідні були справжньою мукою. Я, ну, для мене, наприклад, неділя, коли в нас немає тренування, це дуже важко. І ну, не тому, що я там такий витривалий і такий працюю, тому що ну, дійсно ось це все, що мені подобається, єдине, мабуть, ці заняття, ці тренування. І, напевно, ось саме це дозволяє мені рухатись постійно вперед. Тому що ну, це все моє життя. Це перша якість, мені здається. Друге, що не дуже важливо. Вони всі ці якості, мабуть, одинаково важливі. Не можна сказати, що перше, що друге, лише за рахунком. Це відповідальність, звичайно. Якщо тренер і весь колектив, який працює, не готові брати на себе відповідальність, це також
мені здається, що не буде цього результату. Тобто, тренер повинен відчувати цю відповідальність за кожну дитину, за кожного дорослого, який приходить. Він повинен відчувати, що це як його рідне дитя, яке, чи якась травма, чи що, він повинен переживати як за свого рідного. Це відповідальність. Ну і взагалі за свою команду. Ну і третє якось, ну я навіть не знаю, що поставити. Ну, мені оці дві, мабуть, мені колись здавали вже таке питання, я ось ці дві якості виділив. Ну, там... значить, вам вистачає двох. Так, так. А третє, ну там вже дуже, дуже багато чого. Але оце найголовніше – любити свою справу і бути відповідальним. Я по ці дві виділив би, мабуть. Ну ось ви також… Не тільки ви казали про відповідальність, про те, що за ближніх і за людей, які у вас тренуються, ви також маєте таку благодійну мету зі своїми тренуваннями. Розкажіть про неї більш детально. Благородно чи благодійно? Благодійно. Так, в нас клуб існує за тим принципом, що в нас кожен може займатися. У нас немає такої жорсткої якоїсь комерційної основи. Що якщо дитина приходить до нас і в неї, наприклад, немає можливості заплатити за тренування, немає чи в батьків немає грошей, вона може займатися, звичайно, безкоштовно. Якщо у батьків є якісь статки, якісь заробітки, то, звичайно, вони допомагають клубу певними внесками. І цю систему всі знають, хто у нас в клубі є. І ось так, так ми живемо, і так ми, як сказати, существуємо на російській, так. І тому в нас з'являється вже багато і спонсорів, і друзів, які нам допомагають. І це дозволяє нам рухатись вперед, тому що, я ж кажу, в нас... І найголовніше, що видно зі сторони, куди витрачаються всі кошти, які клуб якось заробляє. Зараз вже ми проводимо семінари, различні збори, до нас приїжджають люди з усієї України, з-за кордону у нас вчитися. І ось всі ці кошти, які нам вдається в клуб, так сказати, привлечь, як буде, вибачте. Так, в клуб... Заробити в клубі ми витрачаємо на саме його розвиток. Ну, мабуть, в цьому і є наша основна сила. Ну, ось ви сказали про спортсменів, так, та про дітей зацікавлених в спорті, в принципі, про людей зацікавлених в спорті з усієї України. І також на самому початку казали, що ви в джиу-джитсу прийшли з дзюдо. Так. Маємо зараз на прямому зв'язку з Одеси Костянтина Цховребашвілі. Він і є тренер із дзюдо і покаже нам, як тренуються в Одесі. Розкаже і покаже нам, як тренуються в Одесі. Доброго ранку, Костянтине. Доброго ранку, студія. Скажіть, будь ласка, чому дзюдо? Дзюдо, знаєте, це олімпійський вид спорту, цим все сказано. У нас... Критерии очень высокие. У нас очень высокие стандарты как тренировочного процесса, так и на выходе результатов. Вот, поэтому тут выбор между видами, которые являются не олимпийскими, а олимпийскими, очень очевиден. Пане Михайло, пане Костянтин, я перепрошую, скажіть, будь ласка, от я пам'ятаю, що десь років 10-15 тому в Україні, здається, був просто справжній бум. І була шалена популярність, всі займалися бойовими мистецтвами. Як ви оцінюєте стан цього виду спорту зараз? Чи він і досі популярний, чи вже спадає його популярність? Смотрите, дзюдо не може бути, знаєте, популярність куди-то двигатися в разні. У нас 40 років ми в олімпійській програмі. Це якщо в Україні, наприклад, ми... редко видим национальные чемпионаты, международные старты. Это только потому, что вот в Украине, ну, будем говорить так, интерес вообще к спорту, ну, очень маленький. У нас мало каналов спортивных, которые освещают это как належным чином. И на жаль, это происходит не только с нашими видами спорта. У нас, мы 40 лет, еще раз говорю, в олимпийской программе, и первый чемпион мира у нас появился в Украине, первый чемпион мира всего лишь в 2009 году. Если сравнивать наш вид спорта, это сравнить можно с Лигой чемпионов, если, ну, не знаю, там, Черноморец попадет в тройку в Лиге чемпионов, понимаете, какой это будет результат. Приблизительно так и здесь.
У нас очень сложно. У нас 200 стран развивают этот вид спорта, конкуренция в единой структуре находится, нет никаких версий, поэтому здесь любая медаль, которая будет на национальном чемпионате или тем более в международном старте, это очень высокий результат. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб натренувати, взростити, так, чи виховати олімпійського чемпіона з дзюдо? Конечно, вам очень легко в студии жонглировать такими понятиями, как олимпийский чемпион. Это может вся нация работать очень много лет. Вы знаете, что есть страны, где этот вид спорта очень популярный, и тем не менее там не было олимпийских чемпионов, даже призеров бывало такое, что десятилетиями. Вот. И здесь география у нас в дзюдо, например, география настолько высокая, большая география, что с чемпионатов Европы, с чемпионатов мира 30, 26, 25 стран привозят медальный зачет домой. Мало видов спорта, которые могут показать такой результат. В основном 6-7 стран развозят медали, все остальные являются как статистами. Вот. У нас 130 стран участвуют в чемпионатах мира. И я же еще раз говорю, у нас нет никаких версий. Это лучшие представители страны. У нас в Украине занимается 60 тысяч человек. Вот. Некоторые виды спорта, которые достаточно популярны, на слух, ну, например, там тайский бокс, да, который нас считывает в этой версии всего лишь 120 тысяч. У нас 30 миллионов человек занимается дзюдо в мире. Поэтому конкуренция невероятная, и тут нужно иметь очень высокий уровень подготовки спортсмена. Все составляющие должны быть на высоком уровне. Это и спортивный зал, это тренер, это удобное время, массовость. И в этом растет результат отбора на высшие пьедесталы страны, а там уже идет отбор, очень жесткий идет отбор на участие даже в чемпионате Европы. Нам надо пройти 4 кубка Европы, чтобы попасть в национальную сборную. Это не просто. Многие виды спорта отличаются отбором тем, что они выбирают, наверное, выигрывают чемпионат страны или попадают в тройку на чемпионате страны, и потом попадает на чемпионат Европы. У нас исключено. Даже по кадетам нужно пройти 4 Кубка Европы, чтобы попасть в топ-рейтинг международного рейтинга. И после этого тренерский склад может назначить. Даже чемпион страны не гарантирует себе, что он попадет на чемпионат Европы. Поэтому здесь, я же говорю, конкуренция дает очень, знаете, серьезный темп, серьезную планку, поднимает на высокий уровень. Так, все дійсно дуже серйозно. Ми щиро вдячні вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру і так ретельно нам все пояснили. З нами на прямому зв'язку з Одеси був Костянтин Цхов-Ребашвілі. Ми повертаємося до студії, і ми сьогодні говоримо про бойові мистецтва, про їхні види, про їхній вплив на людей і про те, хто ними може теж займатися. Я от, власне, хотіла запитати пана Євгена, чи пам'ятаєте ви свого першого вихованця, який отримав чемпіонський титул? Чи пам'ятаєте ви свої відчуття в той момент? Так, звичайно. Я взагалі чомусь став тренером. Якщо чесно кажучи, першу групу, що я набрав дорослих, я хотів сам бути спортсменом, сам розвиватися джиу-джитсу, але в Україні це тільки розпочиналося все, і не було просто місця, куди піти і тренуватися. Я набрав певну кількість людей, які зі мною тренувалися, і так вийшло, що повіз свого вихованця на регіональний такий турнірчик. Він там зайняв третє місце, і от ці відчуття, ну, вони просто перевершили всі ті відчуття, які в мене були, коли я був спортсменом. І тобто це був переламний момент. Момент, коли ви вирішили зі спортсмена перетворитися на тренера. Так, правильно? І я зрозумів, що я вже хочу стати тренером. Ну, це, мабуть, це такі найбільш запам'ятовуючі були. Ну, а потім вже пішло. Ви знаєте, зараз я вже вийшов на той, не знаю, рівень, якщо сказати, що для мене навіть не найголовніше якісь спортивні досягнення. Тому що, ну, не кожен буде чемпіоном. В нас от в Кропивницькому близько 800 дітей займається. І я вважаю, що не потрібно бачити от в кожному там чемпіона світу і або найвищих досягнень. Тому що, ну, не кожен. Хтось займається для того, щоб просто бути в колективі, хтось, щоб для того там навчитися самозахисту, хтось, щоб просто бути здоровою людиною. Так? І, як кажуть, що
Навіть не важливо те, що ти будеш краще, чим інші завтра. Важливо, що ти будеш краще, ніж ти є зараз, от будеш завтра. І ось, мабуть, така вже ціль більш масово популяризувати спорт. І от щодо, також поважний тренер з Одеси сказав, щодо телеканалів спортивних, дійсно, як ви знаєте, є з цим проблема. Але зараз є і інша сторона, те, що зараз і телебачення вже менше дивляться молоді люди, а більше в інтернеті. І тому ми от дуже активно працюємо над тим, щоб просуватися саме в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, в Ютубі, показувати наш вид спорту, знімаємо ролики різні. І тут я вважаю, що це дуже важливо. І ось на сьогодні вже робота тренера, вона більш, ну, якщо ми хочемо, щоб максимальна кількість дітей займалася, це вже виходить за рамки спортивного залу. Тренер, мені здається, сьогодні вже повинен бути також менеджером таким, який вміє зібрати команду, яка буде працювати над тим, щоб розвивати, ну, клуб і вид спорту в цілому. Угу. Ну, якщо ви казали про те, що зараз популяризуєте, стараєтеся у соціальних мережах, і те, що телеканалів не так багато, хто транслює, наприклад, ці змагання з бойових мистецтв. А чи зрозуміло, що зараз ні, але чи до пандемії багато людей приходило на ваші змагання подивитися саме в реальності, то фізично? Ну, ви знаєте, що змагання взагалі з боротьби, якщо ми кажемо, то, як жартують в нас боротьбі, змагання з боротьби, вони цікаві лише борцям. Ну, всі це знають, це так, тому що тому потрібно максимально популяризувати і доносити, і пояснювати людям. Тому що, наприклад, якщо там ММА, бої без правил або бокс, там все зрозуміло. Вийшли дві людини, б'ють друг друга, і це легше, скажімо так, ну, продати, якщо можна сказати, глядачеві. А от мені ММА теж не зрозуміло, якщо чесно. Ну, це більше, це, скажімо так, простіше зрозуміти, так? Тому що це бійка і там просто в кого більше крові, той програв. Ні, насправді це також інтелектуальний, дуже інтелектуальний вид спорту, як і бокс, як і ми, це дуже важка праця, інтелектуальний вид спорту, і там для перемоги дуже важна стратегія. Але я кажу про те, що для глядача це легше показати, легше пояснити. А от боротьба, там є певні бали, є певні, і це важко. Але зараз от там треба знати особливі правила, так, щоб так. Але спостерігати. Зараз от дуже популярне становиться той формат. Він зі США до нас прийшов, і в нас вже проводиться змагання, так званий submission only. Це коли немає жодних балів, є лише сутичка, наприклад, 8 хвилин, і все дуже просто. Ви повинні змусити свого опонента здатися, постукати. За душлим або больовим прийомом. Це вже, скажімо так, легше пояснити глядачеві. І от зараз, наприклад, на минулих вихідних в Києві відбувся такий гран-прі саме за цими правилами. Були представники, якщо не помиляюсь, 8 країн. Наш хлопець з України Роман Непота там став третім, а перемогу, на жаль, забрав американець цього разу. Але ми були дуже близькі. І ось це вже, скажімо так, більш видовищно і легше саме глядачеві донести. В рамках цього гран-прі була ж якась ще й благодійна акція, якщо так, я не помиляюся? Так, в рамках цього гран-прі ми збирали кошти на лікування Єви Погорєлової. Вона хворіє дуже важким захворюванням, і вдалося зібрати 200 тисяч гривень, допомогти їй на саме операцію. Це ваш перший досвід такої благодійної акції? Ну, чи такої масштабної, так, такої масштабної. Але взагалі-то ви приймаєте участь? Наскільки? Намагаємося, звичайно, намагаємося допомагати, як я вже казав, починаючи з клубу, там в нас є, наприклад, спортивна база, саме за нас клуб бере, де в нас проживають хлопці і з сел, з різних сімей до нас переїжджають, так, щоб отримати можливості якось просуватися в спорті і тренуватися, і подальшому бути або професійними спортсменами, або тренерами. Так, і от перший такий досвід, ми допомагали в організації змагань, є така ліга ТМС у нас в Україні, і ми як партнери виступали, допомагали. Ось це, власне, у нас кадри з цього змагання, які ви згадували про те, що... Ось це в нас недавно з'явилася ця ліга. Це команда хлопців працює з Дніпра над створенням цих змагань. Ми зі своєї сторони максимально допомагаємо, тому що для нас всіх це дуже важливо, як для спортсменів, ось, щоб такі промоушени, такі організації, вони існували. Ви бачите, на якому високому рівні все дуже проводилось. Це була і трансляція, і на телеканали, якщо не помиляюсь, «Ікспорт» там транслював. І в інтернеті були і безкоштовна трансляція в інтернеті, і була платна трансляція в інтернеті на американський ринок. Тому це так дуже, дуже цікаво було.
Ну, це дуже шляхетна справа, яку ви робите, якщо чесно. Але про що хотіла ще поцікавитися? Не просто джиу-джитсу, а бразильське джиу-джитсу, правильно? Тобто є ще якісь тайські? Чи... Ні, насправді це лише, скажімо так, я б сказав, такий формат правил. Ви знаєте, що вся боротьба, майже вся, дає больові та задушливі прийми, вона вся вийшла з Японії, з джиу-джитсу. Це і дзюдо, і самбо, і бразильське джиу-джитсу. Це все такі, як розвітвлення, так? І просто в певних країнах сформувалися з певних, от саме в Бразилії, це бразильське джиу-джитсу, приблизно 100 років тому приїхав майстер з Японії, і він тренував там бразильців одну родину. І в них дуже популярна була бійка один на один на пляжі. Угу. Такий аналог сучасного ММА. І вони побачили, що більше якби всі сутички, коли це на один, закінчується саме в портері, коли люди падають на землю. Ну, якщо там хтось когось виробив одразу, то добре, але в більшості випадків люди падали і продовжували боротися на землі. Угу. І тому ось так, в принципі, і виникло це. До речі, в самій Бразилії, я тренувався в Рио-де-Жанейро, там не називають бразильське. Каже, там просто це називають джиу-джитсу. Це вже в світі, в Європі, в Америці дають це бразильське джиу-джитсу. А насправді це ну, просто джиу-джитсу. Це вид боротьби. Але я ж кажу, я не розподіляю, я за те, що будь-яка боротьба взагалі можна звідти взяти щось для себе. Ну, якісь плюси, якісь елементи. В нас, наприклад, в клубі, у нас зараз ми взяли тренера з вільної боротьби, який допомагає зі своєю технікою. У нас ось нещодавно приїжджав чемпіон Європи з самбо Дмитрій Бабійчук. Ми, до речі, після цього гран-прі в нас були збори, там багато хто приймав участь, і також ось був самбіст, також показував дуже цікаві техніки. І тому, напевно, наш клуб і сильний, що ми не намагаємось сказати, що там джиу-джитсу, це там все ідеальна техніка. Ми беремо все найкраще з усіх видів боротьби, в цьому наша сила. Скажіть, чи жінки можуть займатися цим видом боротьби? Звичайно, немає ніяких обмежень для цього. Зараз в нас проживає, наприклад, чемпіонка Європи з Кіпру Ліфтерія Кришнодолову. В ролику вона, до речі, була перед ефіром. І я вам скажу, що чоловікам з нею дуже непросто боротися. Якщо... Тобто вона навіть конкуренцію чоловікам. Звичайно, звичайно. Складає. Якщо, наприклад, це хлопці, які нижче за рівні, навіть більше і фізично міцніші, але не мають такого досвіду занять, вона легко їх покрутить. А то просто жінка, вона вмикає свій жіночий шарм і все виходить. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток взагалі бойових мистецтв в Україні і надалі? І чи у вас є якісь думки з приводу того, як би можна було популяризувати ці види спорту так, ще більше? В мене є думки, є досвід, я постійно намагаюся донести. По-перше, те, що я кажу, що потрібно чітко все ж таки всім зрозуміти, що Радянський Союз закінчився, і це дуже добре, і не буде більше такої допомоги держави, як була раніше. Так? І насправді це не в якийсь, як не в упрек, це я вважаю, що це навіть плюс. От для нашого клубу те, що ми не сподіваємося на допомогу держави, це плюс. Чому? Тому що я прокидаюсь зранку і думаю про те, як мені просунути клуб в соціальних мережах, як мені знайти спонсорів, як мені заробити якісь кошти, організувати якісь семінари і таке інше. І таким чином це дозволяє нам не чекати чогось там, щось нам держава там щось дасть. Вона, я вважаю, що спорт, він може працювати самостійно. І ми знаємо, що в розвинутих країнах спорт вже давно працює за клубними системами. Немає цих там дев'ятиповерхових міністерств спорту. В США такого немає, наприклад. Да, там є олімпійські комітети, які підтримують олімпійський вид спорту, є фінансування університетського спорту, але більшість клубів, вони існують за клубною системою, як сказати, на самообезпеченні. Так? Угу. І це та модель, яка, ну, мені вважається, що вона набагато краще. Друге, що я вважаю, що все ж таки потрібно зрозуміти те, що ну, не кожна дитина буде чемпіоном. Не потрібно робити з усіх чемпіонів. І в остаточному випадку ми маємо те, що, наприклад, багато є хлопців, які займаються боротьбою. 18 років, якщо вони там 20 не проявляють якихось спортивних високих досягнень, вони закінчують займатися. В них там неймовірна кількість травм, тому що вони працювали, як то кажуть, на ізнос, да, щоб вийти, стати тим чемпіоном. І все. Я ще вважаю, що потрібно, так, селекція повинна бути і потрібно в якийсь період часу бачити, хто може стати спортсменом найвищих досягнень. Але і
за інших також не потрібно забувати. Ну і, звичайно, це інтернет. Тому що все в наших руках. У нас якраз зараз є перевага в тому, що ми можемо самі все доносити до глядача і показувати. Це є Інстаграм, Фейсбук, це все дуже просто насправді розібратися і там просувати свій вид спорту. І таким чином, щоб приходили до тебе на тренування. Якщо, коли мене питають, як ви змогли в Кропивницькому маленькому місті набрати 800 дітей на тренування, вид спорту, який нікому не був відомий, я відповідаю просто. Це, звичайно, кожного дня потрібно працювати і працювати в інтернеті. В нас більшість тих, хто до нас прийшов, зараз вже, звичайно, це, як кажуть, сарафанне радіо. Але початок був, це саме реклама в інтернеті. В нас не було других альтернатив. І тому потрібно над цим працювати. Дякуємо, що завітали до нас, дякую, що розповіли. Запрошуйте. І дякуємо за те, що популяризували в маленькому місті, де про цей вид спорту ніхто нічого не знав, і зробили цей вид спорту доволі популярним. Цікаво було послухати про бойові мистецтва, і мені здається, що після цього ефіру, сподіваюся, що в людей з'явиться натхнення прийти теж на тренування. Прокинеться ще більше інтересу. Якщо не в Кропивницькому, то в їхньому місті в знайти. В будь-якому місті України, і я вам що хочу побажати, і глядачам всім, що не шукайте вид спорту, шукайте тренера. Насправді не так важливо, яким видом боротьби буде займатися дитина, чи ви особисто. Головне, щоб був гарний наставник. Дякую. Отут я абсолютно згодна. Це правда. Євген Скрда, майстер джиу-джитсу, засновник мережі спортклубів та володар чорного поясу із джиу-джитсу, був гостем нашої студії. Дякуємо, що приїхали з Кропивницького так рано. Дякую. Гарного вам дня.